Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Ще у 6 працівників підстанції швидкої допомоги номер 1 в Тернополі підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, спалах коронавірусу на підстанції виявили 29 травня. На сьогодні хворі 26 працівників цієї підстанції, ще 80 зараз на самоізоляції. В якому стані хворі та хто їздить на виклики до пацієнтів? Дивіться. Епідеміолог Володимир Паничев каже, методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 176 працівників із 178, які є на підстанції швидкої допомоги номер 1. В абсолютної більшості людей, яких ми виявили за результатами обстеження методом ПЛР, ніякої симптоматики, яка би вказувала на те, що люди хворі, немає. Є епідеміологічний ланцюжок, він відслідкований. Це від перших двох випадків. Всі ці інфікування пов'язані із виробничою діяльністю цих людей. Зараз ми працюємо із сімейними контактами, значна частина з них вже обстежена, в тому числі і контакти людей, які проживають в районах. Серед контактних ми теж вже виявили хворих. Сьогодні по районах маємо 4 і плюс ще в нас 70 матеріалів від контактних в роботі. Працівницю, яка першою захворіла, лікують від коронавірусу в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Про це повідомив директор цього медзакладу Ярослав Чайківський. За його словами, жінку до лікарні привезли у п'ятницю з важкою двобічною пневмонією. Пацієнтки на день поступлення було обстеження ПЛР. Результати обстежень при поступленні були від'ємними. Пацієнтка звернулася за допомогою і сподівалася на те, що зможе пролікуватися в амбулаторних умовах, але за наполяганням наших лікарів вона таки дала згоду на госпіталізацію в інфекційне відділення. В інфекційному відділенні за клініко-епідеміологічними даними їй виставлено діагноз COVID-19. Що і було підтверджено наступним результатом ПЛР-дослідження, який виявився позитивним. Тобто третій результат ПЛР підтвердив про те, що у пацієнтки діагноз COVID-19 і вже усі ці ускладнення були пов'язані саме якраз із цією вірусною патологією. Ярослав Чайківський каже, стан пацієнтки поліпшується. Стан пацієнтки при поступленні був важкий, вона потребувала кисню. Через кисневий концентратор вона отримувала кілька днів кисень. Також відповідно була проведена медикаментозна терапія. І станом на сьогоднішній день стан пацієнтки розцінюється вже як середньої важкості. Вона може самостійно утримувати гемодинамічні показники без апарату штучної вентиляції і на сьогоднішній день вже без навіть проточної подачі кисню. За словами Володимира Паничева, решта хворих на амбулаторному лікуванні. Поки підстанція екстреної медичної допомоги номер 1 закрита на карантин, на виклики їздять медики двох інших підстанцій Тернополя, розповів генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джуз. Місто забезпечують бригади, які знаходяться на підстанції номер 2, це шпитальна, і підстанція номер 3, яка знаходиться на Київській. Тобто проблем нема, і є диспетчера, які мають негативний результат, тобто служба повністю забезпечена, мається на увазі ОТС, ну і бригади, відповідно, місто забезпечують. Це підстанція номер 2 Центру екстреної медичної допомоги області на вулиці Шпитальна, 4. Лікар виїзної бригади швидкої допомоги Василь Дунець приймає виклик. Довженко, 9-9, без свідомості. Це бабці 88 років, було в неї високий тиск 200 і 80. Ну і транзиторна ішемічна атака була. Після того, як закрили на карантин підстанцію номер 1, кількість на нашій підстанції значно зросла, тому що ми виконуємо їхню, так би мовити, роботу. Ну, то, що вони виконували, обслуговуючи свій район, зараз робимо це ми. От я їду зараз на вулицю Довженка, яка належить фактично до обслуговування підстанції номер 1.
На підстанції номер 2 6 бригад швидкої допомоги, які чергують цілодобово, розповів її завідувач Богдан Припхан. До закриття підстанції номер 1 на вулиці Рєпіна вони обслуговували центр «Дружбу» та «Березовицю». При закритті підстанції номер 1 зараз нагрузка на підстанцію номер 2 нашу і підстанцію номер 3 збільшилась викликів, тому що ми обслуговуємо і БАМ, це східний масив, ми обслуговуємо і Березовицю, і Дружба, і Підгородні, і район обслуговуємо зараз. І нагрузка зараз 9, 10, 11 викликів на одну бригаду. Тиждень тому усі працівники підстанції номер 2 пройшли швидке тестування на коронавірусну інфекцію. У нас на підстанції номер 2 жодного випадку не було позитивного. На слідуючій неділі, це з понеділка, наш головний лікар Джуз Михайло Руслав сказав, що буде поступлення ІФА і всім працівникам зроблять на підстанції номер 2. Ірина Терлюк, Анжела Шова, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 6 бригад швидкої допомоги є також на підстанції номер 3, що на Київській 3А, розповіла завідувачка підстанції Ганна Палешок. За її словами, до закриття першої підстанції до них надходило близько 20 викликів на добу, зараз 40. Загалом по області за добу лабораторно підтвердили 20 випадків COVID-19. Про це повідомив епідеміолог Володимир Паничев. Нові випадки зареєстрували в Тернопільському, Кременецькому, Бучицькому, Збаразькому і Теребовлянському районах. Загалом, каже Володимир Паничев, на Тернопільщині коронавірус виявили у 1220 осіб. 958 із них уже одужали, померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей, каже Володимир Паничев. Жителі Зборівського району протестували біля облдержадміністрації. Вимагали, щоб їхній район після завершення децентралізації приєднали до Тернопільського. На акцію приїхали 30 осіб, повідомив голова Зборівської громади Руслан Максимів. Протестувальники зустрілися з головою облдержадміністрації Володимиром Трушем. Чим завершилася зустріч, знає Богдана Сарабун. 30 людей зібралися біля будівлі облдержадміністрації об 11 годині. Голова Зборівської громади Руслан Максимів каже, якщо на Тернопільщині після укрупнення районів їх буде 4 – Бережанський, Кременецький, Тернопільський та Чортківський, то Зборівська громада буде в складі Бережанського. Люди до кінця не розуміють, для чого створюється 4-й район. Що саме буде входити в повноваження такого як району? Тому що люди побоюються одного. Побоюються те, що потрібно буде доїжджати до Бережанського району. Це супроводжується тим, що там дорога в край незадовільному стані. І добиратися в Бережани на сьогоднішній день близько 50 кілометрів, коли в Тернопіль 30 кілометрів. Голова Залозецької громади Зборівського району Любомир Фесик розповів, що після завершення децентралізації його громада має війти до Кременецького району. Розташування нашого селища і всіх населених пунктів громади найближче до Тернополя. І наші зв'язки 90% будь-яких – це тільки Тернопіль. Мені навіть дивно, що сьогодні стоїть питання про те, щоб Залозеччина наша відносилась до Кременеччини. Об 11:30 люди йдуть на зустріч з головою облдержадміністрації Володимиром Трушем та його заступниками. Зборівчанка Уляна Білик каже, приїхала на зустріч, бо не хоче, щоб її громада об'єдналася з Бережанським районом. Всі розуміємо, що зміни не є відворотні і цивілізовано хотіли би Зборівщину війти в Тернопіль. По великому рахунку, чи приєднає Зборів до Бережан, чи Бережани до Зборова, воно не робить погоди, тому навіть діти в школі, котрі вивчають географію, розуміють, що це нелогічно. На зустріч з головою облдержадміністрації також приїхав заступник голови Козівської районної ради Роман Солтес. Він розповів, що якщо на Тернопільщині утворять 4 райони, то Козівський район приєднається до Бережанського, якщо 3, то до Тернопільського. Позиція Козівського району, щоб приєднуватися тільки до Тернопільського району, в будь-якому випадку, чи це буде єдиний район, чи це буде 3 райони – Чортківський, Кременецький, Тернопільський, але однозначно тільки до Тернопільського району. Заступник голови Зборівської районної ради Леонід Олійник зачитує резолюцію, за яку проголосували на вчорашньому віче. Вимагати від Тернопільської обласної державної адміністрації виконання рішень органів місцевого самоврядування Тернопільської області щодо входження Зборівського, Козівського, Монастирського, Підгаєцького районів у Тернопільський район. Після вчорашнього вашого віче, коли ми ще половину планували, так ми спілкувалися з Кабміном. Мінрегіони, якщо хочете чесно почути, бачить 3 райони.
Якщо ви знаєте, тоді для мене є запитання до вас, а для чого це віче було? Бо ви спочатку, якби правильно робили, ви б зробили ті ОТГ, доформували їх, зробили всі органи, показали людям, от люди, дивіться, отак воно є, а тоді вже байдуже. А ви спочатку, ви поміж паровоза йдете, ОТГ ви наробили, того нічого нема, то потім буде, коли то все буде, нам немає часу жити. Кінець децентралізації полягає в тому, що всі послуги по максимуму передати вам в ОТГ. В Залозецьку, в Зборівську, в Бережанську, в тому подібне. Не буде на рівні районі ніяких послуг, за якими треба буде їхати. Ми приїхали за те, щоб Зборівський район не йшов в Тернопільський. Ви дайте нам відповідь. Я вас чую. Ми маємо вийти на Кабмін з пропозицією про створення трьох районів. Тернопільській області і Зборівський район має перейти до Тернопільського району. Це була мета більше? Так. Ми вас почули. Завтра лист, причому буде направлений. Треба виставлено на сторінці в нашій офіційній Фейсбуці виставлено, щоб ви могли почитати, що Зборівщина має бажання увійти до Тернопільського району. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вчора близько 200 людей, які проти приєднання до Бережанського району, збиралися на Віче на площі Тараса Шевченка у Зборові. Про це нам повідомляв голова Зборівської громади Руслан Максимів. Зазначу, на Тернопільщині у жовтні 17 районів має залишитися 3 або 4, розповів заступник голови облдержадміністрації Олег Валов. За його словами, зараз Кабмін розглядає два варіанти формування районів області. У першому йдеться про 3 райони – це Кременецький, Тернопільський та Чортківський. У другому – про 4 – Кременецький, Бережанський, Тернопільський та Чортківський. Його запропонувала Тернопільська облдержадміністрація. Такий перерозподіл мають зробити відповідно до реформи адміністративно-територіального устрою, згідно з якою в Україні має з майже 500 районів має залишитися близько 100. Обговорення щодо того, скільки районів має бути на Тернопільщині, тривають з 2015 року, каже заступник голови облдержадміністрації Олег Валов. За його словами, обласна рада відправляла Мінрегіону пропозиції щодо кількості районів, розповів, чому зараз розглядають 3 і 4 райони. 4 райони нам дають додаткову адміністративну одиницю, яка дасть краще сферу обслуговування. Кращу. Тобто, якщо ми сьогодні візьмемо до уваги Тернопільський район, так в межах 3, так? Оцей весь кут, оця вся територія, вона фактично, тут є села, є населені пункти, там більше 30, які мають до центру Тернополя більше 100 кілометрів. 100 і більше, 80, 90, 100. По адмініструванню йдеться мова про плече 50-60, не більше. Тобто це би мало бути плече сполучення, яке би людям було комфортно для цього. Тому йшлось про 4. І відповідний центр економічного впливу. А що це означає? Це означає збільшення потужності в області. Тому йшлось про 4. Але 3 пропонували відповідні експерти щодо зменшення державних витрат. 34-річного водія після зіткнення його автівки з маршруткою госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. У нього підозра на закриту черепно-мозкову травму, забої скроні і вилиці. Про це розповіла заступниця головного лікаря швидкої Ганна Мончик. За її словами, також один із пасажирів маршрутки через удар травмував хребет. Його не госпіталізували, він був у задовільному стані, каже Ганна Мончик. За словами речниці патрульної поліції Тернопільщини Катерини Метельської, аварія сталася вранці поблизу дамби Тернопільського стану. Сьогодні близько 9 години ранку патрульні отримали повідомлення про ДТП з потерпілими на вулиці Руській. За попередньою інформацією, водій автомобіля Toyota не дотримався безпечної дистанції, допустив зіткнення з маршрутним транспортним засобом. Внаслідок зіткнення водія автомобіля Toyota карета швидкої медичної допомоги забрала до лікарні. Водій маршрутки Мирослав Марощак розповів, як сталася аварія. Я стояв переді мною за торбою, я став і стояв. Нараз почув удар ззаді. У маршрутці було десь до 15 пасажирів. Я вийшли, подивився, що ззаді стоїть Toyota. Що він розповів, той водій? Задивився, їхав на зустріч там, його брат. Він ще з братом здоровку ще задивився, не побачив автобус.
водій легкового автомобіля, який зіткнувся з маршруткою, надавати коментарі відмовився. На місці аварії працювала слідчо-оперативна група Нацполіції. Коментувати на місці нашим кореспондентам вони теж відмовились. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що поліція коментує тільки ті аварії, які стаються на дорогах області. На цьому ті мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.